Президентська виборча кампанія стартує в останній день цього року. З 31 грудня до 3 лютого кандидати на посаду глави держави можуть офіційно висуватися і подавати документи. Відповідну постанову прийняла ЦВК. Агітувати дозволять з наступного дня після реєстрації і до опівночі 29 березня. За календарним планом, результати виборів, які відбудуться 31 березня, мають бути встановлені до 10 квітня. Якщо ніхто із кандидатів не набере 50% голосів у першому турі, то другий буде призначено на 21 квітня. Тоді ім'я переможця українці дізнаються не пізніше 1 травня.